Хоч на календарі травень в реабілітаційному центрі лише нещодавно настала справжня весна. Оскільки зима була сувора, ведмеді зі своїх барлогів не виходили довго. Та справжній сюрприз цьогоріч підготувала ведмедиця Маша. Здивуванню працівників, прихистку не було меж, коли з барлогу вона вийшла не сама. У нас Маша народила двох ведмежат, так неочікувано, тому що в переповнений вольєр карантин був, випущено було молодого ведмедя. Ну, як по науковому тому, що ведмідь там неропродуктивний у 3 роки, не чекалося від нього таке. Ну, тобто самочка в нас погуляла. Народила потомство Маша приблизно у лютому-березні. За словами працівників центру, від себе вона не відпускає ведмежат ні на мить. Гуляє з малечою, мама ведмедиця переважно вранці. Решту часу вони сплять. На жаль, побачити перших ведмежат, які народились в реабілітаційному центрі бурого ведмедя, нам не вдалося. Молода матуся надійно їх охороняє у своїй барлозі. Коли поруч з барлогом гуляють інші ведмеді, Маша відчуває небезпеку для свого потомства. Занадто близько підходити не дозволяє нікому. Бачимо, що воно по її одному сигналу ведмежата зразу забігає до барлоги і не виходять. Вона охоче охороняє. Наблюдаємо, тут недалеко гуляє ведмідь Стелс. Тобто ведмежата по одному сигналу швидко забігають до барлоги. Ну, практично не ранком більш виходять погуляти, а зараз вони вже нагулялися, видно, сплять, поїли. Зараз працівники центру додали в раціон молодої матусі більше вітамінів. Новим мешканцям з одного боку радіють, адже це перше поповнення в прихистку, з іншого – неабияк хвилюються за малих. Проблема, що якщо всі будуть народжувати, куди їх далі дівати, тобто в тому проблема стоїть. Будемо рішати десь відводити десь в інший вольєр, щоб відокремлити, раз щоб медвежата більш набрали вагу, трохи доросліші стали, тому що крупні самці, ведмеді можуть нести небезпеку для них. Тим часом у молодого татуся, мабуть, якісь свої ведмечі справи. До Маші він не навідується, а от підростаюче покоління прихистку наповно тішиться теплим сонячним промінням і навіть вже приймають водяні ванни. Сьогодні буквально випустили ще 2 ведмедів, то Тяпу і Настю. Перший раз ведмежата одного року, зараз гуляють, бачите, на майданчик для тренувань. І тварини сьогодні так подружилися, так потрохи вже знайомими, щоб в майбутньому випустити на велику ділянку, щоб освободити карантинні вольєри, тому що люди звертаються про те, що треба ведмедів забрати, а в нас нема місця. Хто ще не поспішає з'являтися на публіці, то це Бубочка. Тож чи не підготувала ця ведмедиця часом ще один сюрприз? Працівники реабілітаційного центру дізнаються вже незабаром.